Опалювальний сезон в центрі Одеси розпочнеться без запізнень. Обласний господарський суд задовольнив клопотання міськради про продовження технологічного циклу з банкрутілою ТЕЦ. Через мережі комунального підприємства теплопостачання Одеси теплоелектроцентраль опалює півтора мільйони квадратних метрів житлових і нежитлових приміщень. Її послугами користуються близько 300 тисяч споживачів, в тому числі лікарні, дитсадки та школи. Рік тому Одеську ТЕЦ визнали банкрутом, а вже навесні завершився технологічний цикл підприємства. Як наслідок, теплоелектроцентраль не змогла укласти договір на постачання газу, що створило загрозу зриву цьогорічного опалювального сезону. Наступне засідання у справі про банкрутство ТЕЦ відбудеться 26 жовтня.